Учасниця змагань, майстер спорту з пауерліфтингу Анна Бежевець виконує свою другу спробу у класичному жимі лежачи. Зізнається, у цьому виді вона не найкраща. Від третьої спроби Анна Бежевець відмовилась. Враховуючи своїх конкурентів, знаючи, що на даний момент я займу друге місце, ми прийняли рішення не витрачати більше сил, тому що спереді ще в нас багато підготовки і потрібно зберігати сили для тренувань. Оцінюють спортсменів за чітко встановленими правилами, каже головний суддя чемпіонату області з пауерліфтингу Олександр Антонов. Вправа, коли починається, дається старт, прес – це жим і настійки. Ну, для всіх однакові, так що всі в рівних умовах. Саме основне – старт, зірвати штангу з груді, ноги в цьому працюють, ну, так само спина. Ну, більше акцент роблять на верхній плечовий пояс. У 2019 році це другі обласні змагання з пауерліфтингу, розповідає майстер спорту міжнародного класу Тетяна Шлобко. Спортсменка каже, участь у чемпіонаті взяли 150 спортсменів з різних міст Хмельниччини. Змагання відбувались серед всіх вікових груп. Є три вікові групи – юнаки, це до 18 років, юніори, юніорки до 23, та чоловіки, жінки від 23 і старші. Також участвують з Кам'янця-Подільського, з Нової Ушиці, з Величиську, з Городська спортсмени. Чемпіонат області з пауерліфтингу тривав 2 дні. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.